Соловйов знайшов, як вирішити проблему з обстрілами на Білгородщині. Люди в паніці. Росіяни вимагають появи Шойгу на кордоні з Україною. Пісков нарешті віднайшов цілі так званої СВО. Сьогодні ми вам продемонструємо справжню фашистську риторику з вуст провідних облич російських телеканалів. Пропаганда пробила чергове дно, і з цього приводу ми зібрали свіжий випуск її огляду. Друзі, це «Фабрика новин», я Анастасія Федор, поїхали. Отже, Соловйов ніяк не може заспокоїтись і продовжує розганяти паніку під час своїх ефірів. Пропагандист з піною з рота вимагає застосування ядерної зброї в бік Вашингтону, Європи і так далі. Але ніхто не дослухається до його геніальних ідей. Бентежить, пам'ятає те, що прикордонні території Росії можуть вже зовсім скоро стати українськими. Але і для цього питання рішення те ж саме – ядерка. Процитуємо. «Мы видим в том числе и то, что готовятся сложнейшие технологические ответы, и Запад даст Украине все. И чего мы будем проводить дискуссии, использовать нам ядерное оружие или нет? Войну уже пытаются перенести на нашу территорию. Не только на те регионы, которые стали российскими благодаря референдуму. Курская губерния, Белгородская губерния, Брянщина. Почему мы на полном серьезе рассуждаем о том, давать мужикам оружие или нет? Та ми повинні кошмарити ворога на його території». Кінець цитати. Одне маленьке але. Росія не в змозі кошмарить, як висловлюється Соловйов, ворога і на своїх територіях. А буде розповідати, як вони зупинятимуть американські літаки і кораблі з поставками зброї для України. Поки Соловйов там філософствує на тему того, коли ж вже Росія наважиться воювати по-настоящему, в Білгородській області росіяни просто взвили від того, що владі глибоко чхати на них. Поки на прикордоннях атаки і вибухи, поки на територію Росії проникають ворожі для Росії групування, зверху роблять вигляд, що нічого такого не сталося. Втім, місцеві мешканці, які напряму відчули, що таке путінська СВО, так не думають. Але що з того? Їх ніхто не слухає, як і в цілому весь народ Росії. В соцмережах росіяни хапаються за останні можливості бути почутими та залишають коментарі під постами високопосадовців. Давайте процитуємо деякі. Когда Министерство обороны услышит население Шебекинского городского округа? Когда это все прекратится? Почему нас не защищают, не спасают, не эвакуируют? Прошу вас пригласить к нам в город уважаемого министра обороны. Такое чувство, что там, что происходит у нас в городе, не знают. Мы расскажем и покажем, какое детство у наших детей. Как мы сидим в подвалах. Может, нам покажут, где красные линии? Люди в отчаянии, из-за вашей халатности страдают жители, которые, между прочим, продолжают платить налоги. На какую демонстрацию выходить, чтобы на людей обратили внимание? Эх, россияне, пізно думати про демонстрації. Згадали вони. Ці нитяки мовчали, коли обстрілювалися і продовжують обстрілюватись українські території. Їм це подобалось. А тепер, коли черга дійшла до них, вони раптом згадали слово «демонстрації». Росіяни продовжують жити в ілюзії, що влада закриває вуха на щось конкретне. Наприклад, на якісь там антивоєнні протести або, на думку росіян, які не згодні з путінським режимом. Але ні, вони помиляються. Верхівка Кремля давним-давно просто закрила вуха на все, що лунає від народу. Хоч ти підтримуєш Росію в її тиранії, хоч ні, хоч ти в Москві катаєшся в жирі і кайфуєш від життя, хоч ти сидиш в Шебекіну у себе в підвалі, всім чхати. Перший канал, от взагалі не парився. Там не вигадали нічого кращого, ніж просто ігнорувати в коментарях скарги мешканців БНР на постійні обстріли. В соцмережах канал автоматично видаляє будь-які згадки про Шебекіно. Люди вимагають: Путін, Кирієнка, Шойгу, Ернст, хватить прятати інформацію о Шебекіна. Вимагати вони то вимагають, а в ответ – тишина. А от прес-секретар Путіна Пісков показав вихід з даної ситуації. На його думку, все, що зараз мають робити росіяни – це не піддаватися емоціям. Ну, справді, а то ці білгородці наводять суєту. Пісков з певністю заявив, що так звана СВО має йти по плану і всі цілі мають бути досягнуті. Питання – тільки які там цілі. Бо навіть на федеральних каналах не знають, але вуса Путіна знають все. На те вони і знаходяться в нього під носом. Давайте процитуємо.
Идет война против нас по всем фронтам. Посягают на то, что раньше было абсолютно святым. Мы должны не поддаваться эмоциям. Мы должны сохранять трезвость, мышление. Мы должны сохранять собранность и силу делать то, что нам выгодно. Кінець цитаты. А вигідно Росії, напевно, не обороняти і не захищати своїх людей на своїх же територіях. Влада дуже сильно хоче захистити всіх рускоговорящих на території України. Але чомусь своїх русських вони захищати не хочуть. У Соловйова проговорюють трошки конкретніше деякі речі. Прихвостень, топ-пропагандиста, пропагандист третього сорту Мардан, також оголосив свій план по врегулюванню ситуації на прикордонних територіях Росії. Цитую. «Устранение угроз, которые существуют 24/7 на территориях, прилегающих к Украине, возможно одним единственным способом – ликвидация самой Украины. Переустроить Украину нельзя, вылечить ее нельзя. Украинство оказалось неизлечимой болезнью. Огромная беда заключается в том, что сама эта болезнь – это сродни чумы. Она распространяется с гигантской скоростью». Кінець цитати. А тепер трохи аналітики сказаного. Ці люди говорять про фашизм, який вони нібито не добили після Другої світової війни. І не добили вони цей фашизм ні в кому іншому, як в собі. Ці слова пропагандиста, які лунають на федеральних каналах Росії, напряму транслюють наративи, які роками розповсюджувала фашистська Німеччина щодо євреїв і їх геноциду. Посилаючись на те, що це хвора нація, яку необхідно ізолювати і знищити. Наслідки ми знаємо. Дуже добре, ця його промова підійде у якості доказів геноциду українського народу в Гаазькому суді під час трибуналу. Просто страшно чути ці слова з повним усвідомленням того, що роблять ці нелюди саме зараз, у 21-му сторіччі, повністю перейнявши почерк тих, хто тисячами спалював в газових камерах людей просто через етнічну приналежність і виправдовував це такими ж лозунгами. Після таких слів пропагандисти беруться виховувати в росіянах свідомість. Кремлівський ресурс «Рідавка» вирішив засоромити во всеуслышанні телеканал ТНТ, який виховав таких зрадників, як Сліпаков, наприклад. Про це вказати в статті теж не забули. Мовляв, клоуни поїхали, цирк залишився. Пояснюють, в країні війна, ой, пробачте, спеціальна війна операція. А вони надумали розважатись, ще й російських жінок показують не в камуфляжі і на фронті, а такими, як вони є. На думку пропагандистів, на Росії мало телеканалів, телеграм-каналів і інших ресурсів, які просто щохвилини кричать про війну з кожного кутка. Ідеологія така. Будь-який контент має відповідати духу часу. Цитую. Две реальности на российском телевидении. Пока на первом рассказывают о русских женщинах-героях СВО, на ТНТ выпячивают как достоинство. Причем телевизионщики ведь знают о ситуации вокруг, переключают кнопку на другой канал. А там другой мир, где есть герои, которые умирают и сражаются, где пенсионерки отдают последние для нужд фронта. Кінець цитати. Росія планомірно і ціленаправлено перетворюється на Північну Корею. Ну, в цілому, більшість росіян і не проти. На випускних он вже головною частиною програми є не вальс, чи там останній дзвоник. Тепер російські випускники вишикувались в колони для демонстрації прапорів, аби продемонструвати свою прихильність Путіну та його рішенням. Щось в стилі «Ми русські, з нами Бог, ніхто крім нас, Вагнер, ВДВ», ну і інші. Коротше, одним словом, після школьної скам'ї відразу на фронт. А до чого тільки стояти з прапорами? Треба ж вже тоді їх і захищати. З цією вакханалією розібрались. А от тепер до більш молодших мізків, на які всіма силами намагається вплинути російська пропаганда. Цього разу чергове дно пробили нові підручники з так званої історії на шкільних партах. Зайдемо відразу з цитати, що ви змогли поринути з головою в новий літературний освітній жанр. Не первый раз нашей стране приходится вступать в схватку с очередным претендентом на мировое господство. И всегда она с честью выходила из этого испытания, одерживая победами над силами Объединенного Запада. Так будет и в этот раз. Наше дело правое. Враг будет разбит. Победа будет за нами. Тож, це уривок з нового підручника історії Росії, по якому будуть навчатися старші класи вже наступного року. Написали швидко, без будь-яких посилань, джерел, чисто сочинення на тему. Тепер в Росії
такий рівень освіти. Патріотичне есе на тему «Моє бачення історії сверхдержави». Натомість тут є гасла, розповіді про подвиги бойовика так званої ДНР, жоги та неприкритий грабіж з боку підступного Заходу, який наклав на Росію купу санкцій. Дивно, що там немає вже надрукованої перемоги над Україною. Якщо вже розписувати з розмахом, то чого ж дріб'язуватися? От, наприклад, як з Японією. Так, як Росія зрозуміла, що перемогти Україну вони можуть тільки на папері і у своїх мріях, Кремль вирішив, що треба призначити ще один День Победи. Однієї, Другої світової, головного мозку їм недостатньо. Тепер Держдума оголосила ще й перемогу над Японією. Ну а як же? Війна з Україною то триває, а нових перемог нема. Треба діставати з загашника. Якщо Київ за 3 дні взяти не вдалося, то Японію можна навіть за 3 години. Рівно стільки часу знадобиться, щоб зібрати пару паперів і проголосувати за рішучу перемогу Росії над Японією. Як бонус, не доведеться вкотре ганьбитися, адже воювати в цій війні ж не треба. Просто потрібно ще раз перемогти ту перемогу, яку здобули союзники у Другій світовій, завдяки застосуванню американцями ядерної зброї. Така стара нова перемога є нікчемною помстою Росії на введені країною санкції проти її ж чиновників. А що ще може зробити наддержава? Звісно, похвалитись здобутками навіть не своїх дідів і прадідів і знову навішати лапші на вуха своїм же громадянам. Друзі, на сьогодні це все. Ну, а ми з вами не прощаємось. Вже завтра свіжий випуск огляду російської пропаганди. Аби не пропустити це та багато іншої актуальної інформації, підписуйтесь на Фабрику новин, ставте палець догори і залишайте свої коментарі. Ну, а ми щодня продовжуємо громити Росію на інформаційному фронті. Дякую, що додивились до кінця.